У Сумах відбувся передпрем'єрний показ нової вистави за п'єсою Карела Чапика «Мати». Написана вона чеським письменником у 1938 році. Драма на дві дії показує спроби матері у будь-який спосіб вберегти своїх дітей. Часом я кажу собі, не будь такою малодушною, не заважай їх, адже я й сама була відчайдушною, сама Бозна про що мріяла. Вона актуальна і зараз, тому що піднімає такі хвилюючі, думаю, зараз для нашої країни питання, як що таке героїзм, що таке патріотизм, чого варте життя. Завтра о 18:00 в обласному театрі для дітей та юнацтва.